виконуєш ваші там, бойові завдання, повертаючись назад, військові просять вас щось зіграти. Тобто, наскільки це часто буває, чи до вас пристають з таким проханням: Андрій, зіграй нам щось, підніми настрій. Чи це ви чітко лише працюєте? Я не пам'ятаю жодного разу, щоб хтось просив про концерт. Якщо хтось там має гітару, вміє на ній грати. Я вокаліст, я не музикант, я не володію інструментами. І я навіть не зміг би акомпонувати собі пристойно. Те, що в моєму світі називається пристойним, для того, щоб виконати самотужки якісь твори. От, ну і взагалі цей піонер-табір там не до вечірок. От. Всі опікуються тими завданнями, які на них поклали. Не знаю, розвідники розвідують, піхота працює. Здебільшого працюють, найтяжче працюють піхотинці, артилеристи. От, і коли ми кричимо там або голосно кажемо «Слава ЗСУ», то маємо на увазі саме тих людей, які в полі безпосередньо в траншеях працюють і працюють тяжко. Ось. Але бачите, дістається вся слава тиловим щурам на кшталт мене. Просять люди сфотографуватися часто, всюди, але це не завжди можливо, не можна, не всюди це треба робити, тому що є, ти на місцевості знаходишся на якійсь, це потрапляє в кадр і це погано. От, але якщо є можливість там з кимось, люди використовують зазвичай якісь бронебійні засоби для цього, що там жінка додому не пустить, сестра мене розлюбить, борщу я більше не поїм. От. А зазвичай це таке: ох, ніхера собі, Андрюха, ти що тут робиш? А мені ж не повірять, давай зробимо. Так я відповідаю, що тобі і так ніхто не повірить. Це просто вже залишки того чувака, якого ти знав в мирному житті.